нарешті ми змогли зібрати на дебати через довгих 3 тижні, поки ми чекали, поки спромогнеться команда мого опонента, наважиться з'явитися перед українським народом. І дуже важливо, що ми маємо позицію, коли ховається пан Володимир від журналістів, коли ховається пан Володимир від опонента, а головне, ховається від українського народу. Бо право українського народу врешті-решт знати, а що саме збирається робити кандидат в президенти воюючої країни. І збирається робити він, а не його члени штабу, а не його консультанти, а не його радники. І ми так і не дізналися. Бо для українського народу в першу чергу надзвичайно важливо знати майбутнє, а не обливати один одного брудом. Знати, як перемагати ворога, а не розповсюджувати російські фейки. У нас сьогодні дуже ефективно працює пропаганда Росії як частина гібридної війни проти нашої держави. І сьогодні ми нарешті добилися, і я вас вітаю всім, дорогі українські народи, і я вас вітаю всім, дорогі українці, які зібралися на цьому стадіоні. Дивне місце для проведення дебатів, але це рішення я прийняв. І ми стоїмо сьогодні перед зовнішніми викликами, викликами, які потребують від президента мужності і сили, виклики, які потребують від президента міжнародного досвіду. Як кандидат в президенти збирається утримувати міжнародну коаліцію, яку ми крок за кроком будували ці 5 років? Як він збирається виконувати функції Верховного Головнокомандувача? Хоча ваша команда сказала, що ви вже почали курс молодого бійця. Це гарна річ. Але варто було його почати 4 роки тому, в 14-му, коли країна потребувала зусилля всіх волонтерів і добровольців, а Володимир ховався від повісток, куди його визивали військомати. І я впевнений, що це неприпустимо. Я наголошую, що якщо ми не маємо відповіді на ці питання, це слабкий глава держави. Слабкий, який не зможе утримати удари Путіна. Слабкий, бо позиція, яка загрожує державі, ризики зашкалюють. Я хочу наголосити, я вірю, що пан Володимир не хоче здати Україну. Я вірю, що пан Володимир і мрії не має затягнути Україну назад в Російську імперію. Але Путін має ці мрії. І якщо він не знає, як цьому протистояти, на сьогоднішній день ми точно маємо прибирати всі ризики з українського майбутнього. Я наголошую, що на сьогоднішній день ми маємо лише дуже красиву обгортку, дорогу, яскраву. І в цій обгортці кожен може знайти собі те, що він хоче. Хто зниження тарифів, про які сьогодні говорив Володимир? Хто зарплати вчителя по 4 тисячі доларів? Хто підвищення пенсій? Хто може знайти повернення в Росію? А хто може знайти? І 15 секунд, Петро Олексійовичу. А хто може знайти і дуже важливе рух Європи? Але, пан Володимир, ви самі сказали, що ви кот в мішку. Так ви не кіт в мішку, ви мішок. А в вашому мішку сьогодні чорти і коти, включаючи олігархів, колишніх регіоналів. І все одно, що загрожує
моєї пане держави. Порошенко, і ми вас хвилин закінчилися. Шановний пан Володимир. Пане Порошенко, дякую.